Радбез ООН засудив проведення так званих виборів президента Росії в окупованих регіонах України. Голосування під примусом на анексованих територіях порушує принципи ООН і міжнародного права. Українські захисники зі свого боку наголошують, що цивілізований світ має відреагувати новими санкціями і кримінальними провадженнями. Детальніше розкаже Ніна Коломієць. Пересувні виборчі дільниці під конвоєм озброєних вояків. Кабінки, а радше картонні ширми, просто серед вулиці. Агітатори ходять по квартирах, аби лише отримати галочку у бюлетені. Конкретно по виборах на окупованих територіях відбувається дуже багато незаконних дій. Перш за все, самі вибори є незаконними, тому що це окупована територія України, і вибирати там президента Росії – це нонсенс, і це глузування з демократією однозначно. Фарс під назвою «Вибори» розпочався на тимчасово окупованих територіях ще до старту голосування в Росії. Окупанти влаштували так звані дочасні вибори. Таку собі пародію на волевиявлення. Залучили псевдоспостерігачів і до складу виборчкому ввели колаборантів. Що робити з учасниками цього дійства та як реагувати на його результати, обговорювали учасники круглого столу «Псевдовибори на окупованій території під дулами автоматів. Що далі?» Контекстуальним елементом всіх цих злочинів, зокрема нав'язування громадянства і примус до голосування, це є порушення Женевської конвенції і, зокрема, примус в будь-якій формі стосовно підзахисних осіб, що опинилися на окупованій території, це є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Учасники наголошують, Україна має заручитися підтримкою держав Західного світу, щоб досягти ухвалення нової резолюції Генасамблеї ООН із чітко прописаними пунктами про невизнання результатів так званих російських виборів. Всі ті особи, які називають себе спостерігачами від іноземних держав, мають потрапити у санкційні списки. Всі ті особи, які сприяли організації виборів на окупованих територіях, мають бути фігурантами відповідних кримінальних проваджень, щонайменше на національному рівні, а також бути внесені у санкційні списки. Ми маємо підіймати питання про правомочність і легітимність представників Путіна на міжнародній арені. Псевдоволевиявлення ОРФ тривають з 15 по 17 березня. МЗС України закликає наших співвітчизників не брати у них участі та уникати місць масових скупчень людей через неймовірні провокації. Так звані вибори на тимчасово окупованих територіях України вже засудили понад півсотні країн світу. Ніна Коломієць, Олександр Кругліков, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».